Об'єднатися заради перемир'я. Таким в опозиції бачать шлях відновлення тиші на Сході, адже нові обстріли чини щодня забирають життя українських військових. Не потрібно розділяти на опозицію, коаліцію. Всі політики повинні об'єднатися і досягти відновлення перемир'я. І я думаю, що це потрібно зробити якомога швидко, тому що наша політична сила до цього готова. Ми зробимо все, щоб перемир'я було відновлено. І далі ми йшли, вже воно було базою для подальшого мирного шляху, але перше відповідним чином перемир'я, щоб припинити стрільбу.